Шановні друзі, значить, знаходимося в Полтавській області, щоб не перепутали. Село в нас Бодаква. Разом з нами говорить така непроста компанія. Це в нас Яніна Алєєва і Вахтанг Кіпіані. Ну, а також ваш любимий ведучий YouTube-канал «Лавая Вроти». І ми зараз подивимося, що ми зможемо зробити у музеї народознавства. Наша чарівна господиня цього музею, вона покаже, як готувати полтавські галушки. Це будуть не зовсім полтавські галушки, а Оксана Григорівна, підкажіть, це буде... Ні, це будуть полтавські галушки у виконанні бодаківців. Бодаканські галушки! Вам слово, Оксана Григорівна. Галушки – це така страва споконвічна українська. Зараз її готують вже в усіх місцевостях, але родом вона з Полтавщини. Варіантів галушок дуже багато, так? Але всі їх можна поділити як в науці, за класифікацією. Значить, можуть бути за способом того, як вони виробляються. Це будуть різані, рвані і просто заколочені. Так? Є галушки з начинкою, є галушки просто без начинки. Є галушки, які варяться в воді, і є галушки, які на пару. Так. Так. Ну, сучасні варіації галушок – це вже більше данина якійсь моді. А споконвік у нас у селі галушки були галушками, а вареники – варениками. А в сучасній кухні воно вже трошечки переплилося, просто багато в яких випадках надають вареникам форми галушок. І називають їх полтавські галушки, потім роблять різні соуси і таке інше. Найчастіше ми варимо суп із галушками, знаєте коли? Коли дома хліба нема. Беремо кефір. Сказати, що моєї мами тісто завжди вдавалося. Як каже моя внучка, це слайм, бабусь. Спочатку ми робимо із тіста. Я своє приділю на двоє, бо в мене трохи забагато. Якщо воно трошечки до рук береться, то що? Нічого, є ось. Що ми маємо з ними зробити? Ви повинні його добре викачати у муці, і воно не братиметься. Починаю думати про торгову марку «Галушки від Кіпіані». Каже, іди ось подивися, яких твоя гранзоль наліпила. Гранзоль? Гранзоль. А він прийшов сів, каже, розломив поріг із Шопенею, каже. Гранзуля, не кранзуля, його одного поїсти. Шопеня, це ж начинка зі шкалами, так? Так, ну ось вже наша готова така ковбаска. І тепер ми її ділимо на однакові. Моя, до речі, схожа чимось на гривню, на гроші часів Київської Русі. Так, тепер ви тепер з них зробите рублі, я зрозумів. Отак, пробуйте. Ну так. Ось він. Ось так. А рубль це ж відрубати, так? Ну відрубати гривню. Ага, так. Так, ось 1947 рік почали рубати гривні. Ну, я ще тут в процесі поки. Ну, все, ну, воно літно, видно. Ось, знаєте, пан Бахтан вам вже зробив. Зробіть експертизу, може достатньо? Все нормально. Так? Все нормально. Бачите, це просто я перфекціоніст. Все нормально. Все. Так. Знаєте вам. Ніж? Так. Я ось так зробили. Ну, оскільки ваші будуть без начинки, то ви їм такого не робите. Трошечки насипаємо борошна і робимо їм отак. А, тобто їх треба обгорнути трошки борошном, так? Ну, там, де ми порізали. Щоб воно не ліпилося, так? Ось, дивіться, ось так. Берете? Ага. І з двох сторін. Трошки більше. Так.
Так мені теж таке треба робити. І вам таке треба робити. Я в дитинстві дуже любив ліниві вареники, бо вони от приблизно так само і робляться. Ну, боже, я так сюди не любила завжди. А ми можемо, до речі, зробити. Я ось принесла сир. Хотіла вам ще сказати, що зустріла, що полтавські галушки ще роблять і солодкі, і сиром там, і... Але ж, я думаю, що це варіація вареника. Та-та, ви знаєте, я колись читав таку історію, що нібито в сталінські часи одного чоловіка, кухаря, засудили до Колими там, чи до якогось ув'язнення за те, що він поставив, наприклад, там, 7 листопада в меню ліниві вареники. Угу. І вважалося, що він таким чином хоче, що хоче принизити конструктивну там творчу працю совєтського народу саме 7 листопада. Тобто, якби це було там 9-го, може ніхто би не подумав, але тут він навмисно, коли весь совєтський народ трудиться для побіди комунізму. А тут ліниві вареники, що нібито, ви бачите, хоче показати недобру сторону совєтської влади і посадили, наче. Безпечний. У мене опять негарно вийшло, так? Всі галушки гарні, галушок негарних не буває. От я не знаю. Слушайте, у вас крафтові, авторські галушки. Як у себе галушки, що я тих непогано готую. Ну це ж у мене якісь оці виходять, я не знаю. Тепер весь Ютуб проветься, так би мовити. Цікавилася по цю тему, да? От ви кажете, що спілкувалися з дисидентами, з людиною, яка 28 років просиділа в таборах. От я просто подивилася, якось кілька разів дивилася на фотографії людей, які так довго були ув'язнені за політичними цими статтями. Я просто дивлюся, що на них дуже важко побачити оцей відбиток людини, яка була ув'язнена. Тому що у нас дуже такий стереотип, ми розуміємо, що людина, яка була ув'язана, вона має вже такі певні риси якісь. Ботає по фені і взагалі якась така брутальна і так далі. Ну, я не знаю, там худа якась, там погані зуби, там ще щось, якісь там ознаки, змучене, там якесь підірване здоров'я, я не знаю, соціфічний вираз обличчя, можливо. А от я в цих людей таких явних ознак не побачила. От як ви думаєте, чим це пояснюється? Складаємо сюди свої витвори. Можна я свої буду отак, щоб не було витвори? Звичайно. Давайте помітимо, де чим. Звичайно. Вони коли зваряться, вони всі однакові. Ви знаєте, я скажу так, по-перше, форма грає. Треба відзначати, що ті люди, з ким я спілкуюся, це ті, що називаються політичними в'язнями, і вони були високомотивованими людьми, коли йшли в тюрму. Вони знали, за що вони туди йдуть. І очевидно, що були серед них і люди, які втратили здоров'я, і люди, які деградували, спилися, такі теж є. Але більшість частини людей, як люди, які точно знають, заради чого вони страждають, то вони займалися гімнастикою. Дехто там був такий Євген Грицяк, він сидів на Рівському таборі дуже багато років, то він йогою займався в таборі, знаходив місце і сідав в певні асани, чи як це правильно сказати, і займався душевним і фізичним здоров'ям. Тому я до того, що знаючи дуже багатьох людей, скажу, що вони інвестували зусилля в те, щоб залишитись людьми. І інтелектуально читали, спілкувалися, писали при можливості, і фізично, так, хтось відтискався від підлоги, а хтось навіть бігав по маленькому прогулянковому дворику, менше, ніж вся кімната. Тому те, що вони збереглися в гарному фізичному тонусі і емоційному, це тільки тому, що вони не були байдужими ні до справи, яку вони представляли, бо знову ж таки, якийсь деградований український націоналіст, це ж подарунок для КГБ. Ну, і тому вони хотіли тримати планку і тримали її. Продовжуємо, бо тепер уже ж ви навчені, це вас вийде вже краще, знову робимо такі самі штучки. Тобто, от середній який розмір маємо? Отакий привозити, так? Ну так. Бо я деякі маленькі. Ага, бачите, я деякі маленькі зробив, деякі нормальні, а деякі... Тобто мої ще... Ні, ви ж навпаки, ви його так, воно отак повинно бути. Тоді вам легше буде. О, отак воно і так і ріжте, вже не треба. О. Юлька дала світло. Ні, це, мабуть, Віталій включив. Такого прем'єр-міністра не знав. Але пам'ятаєте, були часи, коли були ось ВР-ні відключені, якраз при Юльки вони перестали бути. Тепер ми будемо робити їх і значити. З формою треба працювати все одно. Так, тут якось так скандачка не зробиш галушку, виходить. У мене теж, мене якісь, я ж кажу, масіяни якісь. Я можу робити тільки на півфабрикати. Погодьтеся, зміст важливіше, ніж форма. Тепер робимо із кожного шматочка ось таку варяничку.
А чого я тоді не люблю ванничку? Я так... Не знаю, ну бо перший раз ми такого не робили. Ага. Тож у нас були позначенки. От так приблизно у вас повинно вийти. Якщо так не дуже виходить, можна за допомогою качалки. Просто у вас вони такі кругленькі. Пам'ятаєте, був такий каскою довгий період? У мене щось таке на касках. Пане Ваку, ви на Полтавщині ж буваєте час від часу, так? Кілька разів, навіть два рази за рік може бути. У вас є якісь от такі спостереження, взагалі, як відрізняються між собою жителі, регіони, я не знаю, так, ну, якісь особливості? Може, у вас є спостереження щодо Полтавщини якісь, щодо людей, традицій? Різниця між, там, приміром, полтавчанами чи полтавцями і мешканцями, наприклад, Ужгорода, або там львів'янами, очевидно, вона є, вона видима, і вона і чується, і бачиться. І тим більше в особистих стосунках воно відчувається. Так? І як би ви, от, наприклад, описали цю різницю? В чому от вона полягає? Ну, наприклад, приміром, полтавчанин чи такі, ну, мешканці Дніпрянщини більше помірковані, такі от в бутіку. Вони, так мати, може, більше приховують своє істинне налаштування до тебе. Ага. Галичанин, він легше визначається. Тобто, чи якщо ти йому подобається, він на третю хвилину вже тобі каже, що ти його давній друг і з тобою все гаразд. І там відповідає, або навпаки, каже, що це погано. Великі. Все добре. От, ну тут, бачите, форма тут ще працює. От, але, наприклад, ну, от на сході України чи на Дніпрянщині люди повільніші, так бути, в реалізації своїх там намірів. Тому думаю, що це пов'язано, певною з історією. Тут хто висовується, той перший і втрачає голову. Але скажу, що в сільській місцевості, по всій Україні, ти зупиняєшся, просиш про допомогу, чи дорогу показати, чи води попити. Без питань. Без питань, ніде. Я от не пригадую, ну, негативний досвід, коли ти звертаєшся по допомогу деінде. Тобто, в принципі, от... А як вас в селах впізнають? Іноді так. До речі, от ви згадували Костю Грубича, полтавчана, так? Значить, ми з ним поїхали в село Зміївка, це Херсонська область, це село, де шведи живуть. Ми приїхали, сидять такі, як кажуть, вибачте, в селі баби на відрах і чекають на автобус, бо там десь на помідори чи кудись їхати. І ми виходимо, і люди бачать, впізнають нашу групу, ми за дитину сидимо, тоді і вони показують пальцем, ну, я давно Костю Грубича впізнали, мою передачу, багато років мого дитячу вів і так далі. А потім кажуть, це ж ми ж телебачення центрального, ну, так думаю, ну, дитину сидить, це ж центральне телебачення. Центрального, ну, центрального. І вони називають прізвище Тимур Кізяков. А це тоді ведучий з московського телебачення. Давно-давно. Так. Тобто вони впізнали його, що він з центрального, і плутають його з іншої людини. Ми сміялися. Але потім, коли він сказав, що ні, ми за дипу сидимо, а, то ми вас знаємо, то ми вас дивимося. І це було так приємно, але перша спроба була дуже смішна. Ідентифікація з російським ведучим. Так, начинка наша. Значить, для начинки у нас беруть, як кажуть у нас у селі, лівер. Це печінка і трошки шлунків. Вони відварені, перемелені на м'ясорубку, більше печінки. Угу. Менше пупів. Так, тепер ми його додали трошки туди масла вершкового. Посолимо. Так. Поперчимо. Кілька штук навіть нічого, так? Щоб було смачненьке. Ми зараз знаходимо. Я швидко все роблю. Не факт, що все так красиво, але швидко. І ще тут так, що вже є підсмажена цибуля перемолена. Я... Зелень. Так, ти стоїш зелень. Так, на, це зелень. Так, я можу... Зажарка там Наталя Олексійовна, де менше у побольці. От ми зараз з вами знаходимося в будівлі Сластіонової школи, так? Так. Це ж цій школі вже 107 років, так? Цього року. Так, знаєте, настільки приємно бачити, ти, ми поїхали з двох місяців, три школи побачили. Я кожен раз ойкаю, тому що бачив раніше тільки на фотографіях ці школи, а тепер в цих стінах. У нас, як ви знаєте, її називають червоною школою із самого початку до цього часу. Не знаю чого, через те, що чи дах був червоний, чи стіни були червоні, потім їх побілили, чи вона була червона красива, не знаю чого. Може цегла червона, бо це найпростіше пояснення. Може, так, бо червоної цегли була, але чогось не знаю. От у Брисях, наприклад, вона червона і залишилася в нас. Побілили її, скільки я не розпитувала, то до війни вона теж була.
побілена і це. Бачите, це така не так просто вилушка. Не просто, відверто кажучи. І ну, завжди до неї якось відносилися бережно. І в роки війни вона практично не постраждала через те, що якщо ви звернули увагу на вулиці, то у нас от дах зберігся у прекрасному вигляді. Єдине, що поверх заліза червоного поклали потім шифер. Але всі шифр? Заломи, все залишили. А це шифер? Бо мені здається, що так дерев'яний гон такий. Ні, це шифер. Це шифр, так. Бо так, перший погляд. Якби у вас було трохи більше часу, я б вас ще побула на горище, то такого ви точно ніде не бачили. Може, ще стигнути. Так. Якщо Петро Михайлович нам підсвітить, от там такі лежні, які ви точно ніде не бачили. Тут вся лежні. Вся система опалення тут з'єднана у одну систему, і там два руки на... Це підкарічні труби, напевно, якісь такі, де? Ну, воно викладене з цегли, такі колодязі. І от, власно, хоч це вже буде. Так, ось ця груба, до речі, що тут, та, що вона, це вона, ну, вона багато разів перероблялася, але вона була ось тут весь час. Через те, що ми зараз з вами знаходимося у кухні вчительської квартири. Бо тут вже були не тільки класи, тут були передбачені оце, ми знаходимося в учительській квартирі. Оці кімнати і коридор – це вчительська квартира. Далі там, де ми були, то учительська, власне, учительська. Кабінет директора, ну і ще є дві кімнати з окремим входом на вулиці, ну, ми такі, поки що, ну, я не знаю, як пояснити. В одній літературі зустрічала, що це були приміщення, які спеціально побудовані для бібліотек. Одні з однієї сільської сторони, а з другої шкільної бібліотеки. А в інших зустрічала, що це були, оце була квартира одруженого вчителя, а там були квартири неодружених вчителів. Так що нічого собі. А є хтось якісь відомі люди, які от цю Батурманську школу закінчили? Ну, які закінчили, є. У нас професор журналістики є. Якщо, може, знаєте, Григорій Петрович Кривошея. Він вже не знаю. Він... Я правильно розумію, так? Да? Правильно, ми ж почали начинку так. Так, накладаємо начинку на середину і робимо спочатку, як по типу грузинських хінкалів. Пане Вартан, що на генетичному рівні має спрацювати. Ось так заліпили, а потім робимо з нього ось такий. А у мене вийшло якийсь, я не знаю. Так, ви ж все докупи збираєте. Отак, так? Ось, дивіться. А, все, я скільки треба чи начинки? Ну, скільки не шукає. Отак достатньо? Ні, ще так. Професор журналістики. Так, є в нас заслужена артистка України Оксана Петрубська. Вона керує у Дніпрі драматичним театром. Крім того, у нас, до речі, я читала, що ви написали книжку про УПА. Так. Я впорядкував, я не тільки писав, але я і допоміг іншим. Так от у нас народився, в нас у селі народився Андрієвський. Ага, так. Це були брати Андрієвські, дуже відомі. Так. Борис народився у Весалах, від менших. Це теж Лопецький район, за Лопецький. А Дмитро народився у нас. Так, я був у нього на могилі, він же похований у Львові на Личаківському цвинтарі. Так, він спочатку був похований у Мюнхені, а потім перенесли його прах сюди, от він на Личаківське кладовище. То батько його в нашій церкві був священником. Це найкраще. Ідеальна голубшка. Хай фірма Рошен заздрить, да, ідеальним формам. Так. Вони тут недовго жили, але все одно. Навіть є ще люди, які... І він в цій школі вчився, так? Ні, він не вчився. Вони недовго тут жили. Я не знаю, скільки, ну, в дитячі руки тут він був. Ну, а потім вже ж про це ж не можна було ніколи говорити. Через те ми знали це вже... В 90-х роках, очевидно. Так, вже в 2000-х, в 90-х роках. І цю історію для нас відкрив, наприклад, для нас. Може, хтось її знав і раніше, але для нас відкрив її Олександр Панченко. То там, скажіть, будь ласка, чи правильно так зібрати докупи? Правильно? Ну, так. Як торбинку. Так, торбинку, так. Скажіть, а в селі під час декомунізації назвали вулицю якимись знаними вихідцями, таких самих Андрієвських чи Андрієвського? Чи є вулиці тут? Ні. Ні. Ну, в принципі, в нас не дуже багато вулиць, які треба було декомунізувати, через те, що є в нас вулиці, які названі на честь воїнів, які загинули під час визволення села, під час війни. Вулиця Алексеєва, Трубка, Помайка. Це мається на увазі Друга світова. Друга світова, так. Є вулиці, які, ну, так як вони
називалися «Зелений лан», так вона ж і називається. Хоча у народі її часто називають «Дурноструєвкою». Такі будівлі були не дуже рухані, так? Ні, ні, ні. Коли почали давати землю після революції, дурно. Ага. От там люди дурно построїлися. Так, стала вулиця Дурноструєва. Мене вразила назва топонім вашого села, називається «Кацапова могила». Я прямо хочу дослідити, що ж це за кацапов, якого тут, очевидно, порішали козаки. Якщо ви відкриєте про наше село інформацію в Вікіпедії, ви там багато чого цікавого ще побачите. Військо зробите. Ну, я вам чесно кажу. Через те, що там навіть є такі якісь легендарні перекази, що Павло Полубо, там про золото і скарби Павла Полубутка, що вони тут десь у нас заховані. А в Лужиці скарби Мазепи заховані. А в Нижній Водаківці скарби Северина Наливайка. Так. Згадували, там, до речі, знайдете, що Семен Гаркуша в нас у селі зупинявся і сказав селянинові, в якому він зупинявся, порубай постолина, тобі гроші, купи собі чоботи. Село в нас було ж козацьке. А що означає слово «будакова»? Тому що для тих, хто не місцевий, це буде, ну... Чи є пояснення? Є пояснення, в принципі, вони всі сходяться до одного, що це слово походить із тюркської і означає «гнила вода». Навколо села в нас, ну, в радянські часи тут, ну, зробили меліорацію, то багато боліт осушили. А в принципі дуже багато кругом села було. Та-дам! Ви молодець, чемпіон. І от гнила вода називалася. А коли ви... До речі, село, вода, річка називається Мертва Вода. Ну, так само, тільки цікавішому. У нас гнила вода. Ну і це не просто так, що там, ну, хтось там переказує. Тут наша відома полтавська краєзнавиця, дослідниця Вероніка Норівна Жук. На жаль, померла вже викладачка моя в інституті на ситуації. То от вона це багато досліджувала, ці топоніми різні, і неї вона також схиляла до цієї думки, що це походить із тюркського гнила вода. Ну, а коли ми вже ось поїхали в Київ у 2000-х ось випав на конкурс українознавства, Інститут українознавства, то от там під час захисту роботи нас теж питали, що означає ваша назва. Uh-huh. І там хтось із, теж із вчених висловив нам припущення, що воно може поєднатися як гнила вода з тюркською, uh-huh, так і аква. Закипіло вже. Пані Яніно, оскільки ви найперше зліпили, значить вам найперше і варить. Так, да, хорошо. Я вам свої ще дві додавлю, щоб вона на одну поцію. Так завжди. Хто везе, того й поганяють. Так. І тепер на пару гармарушки. Знаєте, коли у мене залишається тісто, а не вистачило начинки, я роблю ось такі вушка. Вушка? Вушка. Ось так. Ага. Ось так. І отак. І тоді оце зварилося, і воно виходить. Нам, чоловікам, важко зрозуміти таку творчість. Та що ж тут розуміти? Чоловіки їдять закритими очима і в темряві, так? Краще на смак випробувати. У мене є один знайомий, який трошки накосячив, пізно прийшов ввечері, п'яний, дружина спала, прийшов на кухню, каже, так гарно пахне. З'їв такий супчик, потім вранці каже, там, я ж забув Валічка чи що. Так гарно вчора, каже, а де? То собаці зварили там якісь. Він каже, там воно так і пахло добре. Тобто приходь п'яний, вибух. Таке вушко звариться воно, і можна такі вушка потім робити приправу, трошки олії, зеленої цибульки, і, або, да, це, або часничку. І ось наварили таку цією приправкою до борщу. Самий смак. Так, і хвостик ще залишився, і він практично готовий. Це у вас якісь ці... Ну, я не знаю. Зубр практично. Ні, це таємне мистецтво із Марії Приймаченко. Ні, взагалі це марсіянин, ну він такий. А оскільки ми їх не бачили, повірили. Так, я думаю, ну що ж, давайте миємо руки і будемо чекати, поки наші витвори прийдуться до... Уявляю, як люди там слиною вже залилися перед Ютубом. Я хочу ще зробити емоцію. Небезпечна людина, все з ножей. Ні, ну я вам хочу сказати, що так точно воно не буде, через те, що це ж тісто, яке підходить. Та нічого страшного. От якби ви зробили це із прісного тіста, от яке зробили, таке воно і засохло.
Якщо ви бачили, у нас на скрині там є прикраси. А, прикраси, так. Я, це з весільного каравайчика? Так, так, то з прісного тіста. А мені одна жінка з Канади передала, я був в неї в гостях, вона мені книжки передала, а потім через іншу людину вона передала. Вона робить, ну вона вже дуже старша, там за 90 років, вона робить дуже гарні колоски, наче пшеничні, з тіста, дуже гарні. У мене один на робочому столі стоїть, аж з Канади доїхав, там один відвалився цей ліжочок. Але... Канадські українці – це особливий народ. Да. Так, ну що, він, я не знаю, що сказати. Хижак він чи товарітник? Ні, ну він хай постоїть, він дожде своєї черги. Ні, він постоїть. А потім ми подивимося, що з нього залишиться, якщо ми його піддамо в руч. Не п'є, но нюхай. Да. Я кажу, або хворий, або падлюка. От так і запишіть. Ось вам у збору. Так, стіл, до речі, теж 19 століття. Все інтерактивно. Та без них розправити, то що нарувати. Чому? Важко сказати якісь слова в такому, за таким шикарним столом. Я думаю, що нам довгий грузійський тост про славну Україну. А до речі, так, ви ж казали, в Грузії всі говорять українською. От, тоді, будь ласка, з вас тост за Україну. Тому маленькою на горду птичку. Я вражений гостинністю і атракцією цього місця. І дякую вам за неймовірну екскурсію в світ місцевої кухні і тепер ваші глядачі, взагалі весь світ дізнається про те, ну секрети треба колись розповідати, про те, як робляться галушки, і про те, скільки любові, сил люди вкладають в збереження пам'яті. Ми сидимо, бачите, за історичним столом та їмо історичну їжу, ці галушки, як в мазепинські часи були такими самими, так і в нинішні часи ми так само будемо їм смакувати. І всім, хто це зберігає в цих сластіонових стінах, я бажаю довгі роки життя і більше гараздів. Дякую. І дякуємо вам за те, що ви до нас завітали, бо до нас сюди, у нашу глибоку глибинку, мало хто доїжджає. Ну, тепер відкриється дорога, потім Зеленський щось там ще побудує і туристів буде багато. Давайте. За вами книжка про Будакву. Так, добре. Дякую. Обов'язково почитайте документи наші в Вікіпедії, там дуже цікаво. Ой, досить. Підписуйтесь на канал. Їм починаю їсти. Лучше, ставте лайки. Лучше добре, я бачу. Ставте лайки. Не забувайте, що разом з нами сьогодні був Вахтанг Кіпіані, Яніна Алєва і майстриня, яка показувала все, що стосується полтавських галушок. Я, наприклад, сьогодні дізнався дуже багато. Дізнавайтесь разом з нами і не забувайте, що тільки ваші донати спасають нас. І слідкуйте наступний майстер-клас від Петра Михайловича. Вища математика. Ми пішли так. Зали свіню, клали сало, такий мешок клали. Це галушка. Це галушка. Треба зареєструвати галушку. Я завис.